Подивіться на птахів. Щоосені вони точно знають, куди треба летіти, щоб врятуватись від холоду, навіть якщо ніколи там не були. І що весни повертаються назад. Собаки та коти знаходять свій дім, долаючи тисячі кілометрів. Не за запахом же. Учені довели, у тварин спрацьовує внутрішній компас. Вони точно знають, куди треба рухатись, щоб досягти бажаного. Такий же компас є й в людини, просто ми ним часто не користуємось. Якщо вам необхідно настроїтися на щось, на досягнення якоїсь цілі, и тогда включается автоматически внутренний компас. И этот внутренний компас приводит вас к цели. Однак для того, щоб увімкнути компас, необхідно правильно сформулювати мету. Бажання має бути цілісним, тобто єдиним для тіла, душі та духу. В обычном состоянии у человека тело хочет одно, душа просит чего-то другого, а дух – это вообще что-то для нас загадочное и непонятно. У житті влада Дарвіна зараз немало негараздів, тому хлопець з охотою пристає на пропозицію Валерія Сараули перевірити дію внутрішнього компасу. Женечка, що ми будемо робити з цим внутрішнім компасом? Для начала ми зробимо настройку. Настройку дуже древню, її використовували в древності кельтської традиції, її використовують до сих пор на Тибеті. Перш за все, тілесно орієнтований психолог пропонує владові чітко визначити свою мету і синхронізувати її з усіма іншими бажаннями, як тіла, так і духу. Для цього треба покласти руки на голову, так як це зараз робить Влад. Таким чином, об'єднавши інформацію з правого і лівого мозкового центру, тобто розум і емоції. І просто повторіть слова «моє тіло, дух, душа єдині» несколько раз до того моменту, когда вам захочется глубоко вдохнуть и выдохнуть. Глаза открыты. Хорошо. Мое тело, дух, душа едины. Влад Дарвін зізнається, зараз йому найбільше не вистачає довіреної особи, помічника у бізнес-справах. Поэтому я готов встретить сейчас любого человека на моем пути, который может мне помочь, подсказать, куда двигаться дальше. Під лежачий камінь вода не тече, тому налаштувавши свій внутрішній компас, Влад Дарвін виходить на вулицю. Йти або їхати треба туди, куди підказує тіло. Влад крокує досить впевнено, хоча куди саме пояснити не може, періодично повторюючи вивчену у психолога формулу. Що ж хочеться мені? Моє тіло, дух, душа єдине. Моє тіло, дух, душа єдине. За 20 хвилин хаотичних блукань Києвом Влад Дарвін раптом шокує нашу знімальну групу. Він несподівано зривається з місця і починає бігти. Виявляється, до пари молодих людей, що прогулювалися алеєю. Точніше, до симпатичної дівчини. Мені здається, що я вас знайшов, так. Тому я думаю, що все остальне вже можна за кадром вирішити. Неймовірно, але дівчина, до якої помчався Дарвін, справді працює у сфері шоу-бізнесу, має купу знайомих і дійсно може бути корисною для співака. Після обміну телефонами Влад пояснює свою поведінку. Я стояв, і мені не показалися самим ярким, самим цікавим п'ятном. Ми будемо слідкувати за долею Влада і його нової знайомої. І обов'язково розкажемо, чи стала ця зустріч доленосною для співака. Хоч сам Влад у цьому не сумнівається. Я їй обов'язково позвоню. Можете не сумніватися. Обов'язково пропоную зустрітися і обговорити, як ми можемо бути друг другу корисні.